Тривають рятувально-пошукові роботи на місці вибуху у Голосіївському районі Києва. Нагадаю, на території АТП гримнула сьогодні зранку. Зруйновано двоповерхову будівлю. З-під завалів рятувальники витягли тіла двох загиблих. Інформація про третього не підтвердилася. Під уламками можуть ще перебувати люди. Тож на місці працюють десятки рятувальників, кінологи, залучено десяток спецмашин. За попередньою інформацією від КМДА, рвонути міг газовий балон. Водночас у Київгазі дають, що будівля, на території якої стався вибух, не газифікована. Тож причини аварії будуть відомі після завершення розслідування. Внаслідок вибуху невідомого пристрою чи невідомої речовини було зруйновано частину, такі углову частину складської будівлі двоповерхової. Під час розбору завалів рятувальникам було виявлено та деблоковано тіла двох загиблих. На жаль, зараз працює вибухотехнічна служба. Я думаю, десь пізніше, після того, як рятувальники вже завершать роботи, фахівці зможуть сказати вже точно, що стало причиною вибуху.